Новини єдиного марафону на часі для вас працюють команди «Фактів» і «Вікон». Вітаю! Внаслідок збройної агресії Росії від початку Великої війни уже загинули 344 дитини. Про це повідомили в офісі генпрокурора. Поранення отримало понад 640 неповнолітніх. Дані не остаточні, не враховано кількість постраждалих з місць активних бойових дій та з окупованих територій. Найбільше жертв та поранених серед дітей у Донецькій області, Харківській та Київській. Напередодні в місті Добропілля на Донеччині дістали ушкодження 7-річний хлопчик та 3-річна дівчинка. Зранку ворог обстріляв селище Первомайське, що в Миколаївській області, просто на лінії зіткнення. Горить житловий будинок і гараж. Постраждалих немає. Напередодні там також через обстріли зруйновано соціальні об'єкти. Горіла спортивна база і їдальня школи. Вчора ворог знову вдарив по Миколаєву з комплексу «Бастіон» Херсонської області. Росіяни випустили 10 ракет типу «Онікс». Зазнали руйнування об'єкти портової інфраструктури і сільськогосподарські угіддя. В селищі Луч через обстріли загинула людина. В сусідніх селах зруйноване приватне підприємство, будинки і гаражі. Наші вояки дуже вмотивовані, адже боронять рідну землю та близьких людей від окупантів. В окопах нині можна зустріти геть різних за фахом та за віком бійців, що рушили на визвольну війну свідомо, добровольцями і відтак не збираються поступатися. Про двох українських оборонців із майже 40-річною різницею в віці. Далі. Вони з різних поколінь та верств. Воякові на псевдохакер – 22, студент. Армійцю на прізвисько Дід – 60, він зварювальник. Та нині обидвоє пліч-опліч у цих окопах. Хакер пішов добровольцем на визвольну війну наприкінці лютого. Нині тримає оборону на запорізькому напрямку. Певнить, спроби ворога виснажити їх обстрілами марні. Останні два місяці вони гатили навмання, в тому числі по житловим кварталам Оріхова. Просто тому, що вони не можуть вразити нас. Втоми нема? Втома, звичайно, є. Тим паче, що треба і службу нести, і ще відволікатися на от такі от випадки. Але все одно всі розуміють, на що ми тут. Загалом, за морально-психологічний стан, можу сказати, що тут справжні воїни. У найстаршого тут вояка, діда, завжди на поготові кілька гранатометів. Старий РПГ та новий шведський АТ-4. Воно дуже просте в використанні. Все, приціл. Зафіксували, держимо. Це на яку техніку розраховували? На танк. 60-річний чоловік так само пішов добровольцем до військомату ще в лютому. Першого разу взяв і сказав, іди внуків нянчі. Потім через неділю сам опять пішов, написав, скажу, буду тут спати, поки не заберете. Чоловік зізнається, рідні, зокрема троє онуків, вмовляли дідуся лишитися вдома, та він не зміг. Комусь це треба все одно захищати. Нашу країну, наших дітей, батьків. Тож нині дід переказує своїм вітання та заспокоює, ворог не пройде. Не переживайте, ми їх тут затримаємо. Далі вони не підуть. Спіть спокійно. Андрій Почтєр, Артем Дажанков, Факти ICTV, єдині новини. Допомогти притягнути до відповідальності росіян, які вчиняли і продовжують чиняти військові злочини в Україні, має спецкомісія Верховної Ради. Депутати підтримали створення спеціальної тимчасової комісії з питань міжнародного, гуманітарного та кримінального права в умовах агресії Російської Федерації. Ця ТСК не лише розроблятиме законопроекти для імплементації норм міжнародного права, а й готуватиме закони із питань захисту населення у зоні бойових дій і на окупованій території. Керівник комісії Олександр Бакумов повідомив, що діятиме вона один рік, а перші проміжні висновки зможемо почути вже за 2-3 місяці. Ми поставили собі завдання саме дослідити цю сферу, розробити максимальну кількість механізмів для взаємодії з міжнародними інституціями, у тому числі з міжнародним кримінальним судом, який знаходиться в Гаазі, для того, щоб забезпечувати досудове розслідування по всім вказаним фактам. Потік людей, які прямують на в'їзд в Україну із Заходу, перевищує потоки на виїзд. Така тенденція тримається 8-й день, звітує Держприкордонслужба. Загалом чистий приплив за ці дні становить 35 тисяч осіб.
Таку динаміку руху підтверджують і польські прикордонники. Зокрема, учора вони зафіксували на виїзді до України майже 30 тисяч осіб. Це на 3 тисячі більше, ніж було на день раніше. Протягом останніх 2 місяців наші прикордонники не раз спостерігали свої рідні гойдалки з напрямком українців з Європи додому і назад. Сумарний чистий приплив через західний кордон після 9 травня сягнув 212 тисяч. Черги коротшують, а ціни меншають. Паливна криза слабшає. Найліпша ситуація на заході країни, адже нині все пальне імпортують з Європи. Найгірше на сході через логістику. Але у липні ситуація і там покращиться, прогнозують оператори. Уже немає дефіциту автогазу. У всіх регіонах його вдосталь, а ціна за останній місяць впала на 20%. У липні істотно подешевшають і дизель, та бензин, якщо світові ціни на нафту не зміняться. Деякі компанії дають дуже оптимістичні прогнози. Ціна на дизель впаде на 5 гривень, а на бензин – на 3-4 гривні. Дві великі мережі АЗС вже скасували ліміти на заправлення. Ще 3 заявили нам, що зроблять це найближчим часом. Липень – це вже буде місяць остаточної перемоги над паливною кризою і наповнення ринку. І вже почнеться боротьба за клієнта. Почнеться стимулювання карти лояльності, знижки, там, купи каністру, поличі хот-дог, придачу. Водночас аналітики вважають, що святкувати закінчення кризи зарано. Хоч компанії вже налагодили логістики і все запрацювало як годинник, слід ще створити запаси пального, а попереду піковий сезон споживання. Тож українців просять бути свідомими і ощадити пальне. Не купувати бензин в каністри про запас і за можливості їздити громадським транспортом, аби не створювати зайвого ажіотажу. Війна ще у розпалі, але вже час думати, хто відновлюватиме країну, адже будуть потрібні цілі загони фахових будівельників, монтажників, зварювальників і слюсарів. Крім того, чимало переселенців готові змінювати свій фах заради нової роботи. Щоб утримати молодь і перевчити вже дорослих людей, Україна змінює закони. Тепер друга освіта, якщо це профтехосвіта, буде безкоштовною, а держава замовлятиме спеціалістів. Подробиці від Оксани Михайлової. Будівельний ліцей в Івано-Франківську один. Попри велику потребу в виробничих спеціальностях, тут ледь назбирували 1,5 сотні дітей. Та цього року розраховують в ліцеї вступників побільше, бо цікавляться вже не лише місцеві, а й переселенці. Планують продовжити до жовтня набір дітей. Вступ не складний. Потрібно здавати співбесіди, відповідно, що не потрібно ніяких там конкурсів, іспитів і так далі. Ну, сподіваємося, що цього набір буде у нас гарний. Тому що робітничі професії зараз будуть запотребувані. Іван – випускник цього ліцею. Щойно підготовлений муляр-електроздвалювальник. Планує здобути і вищу освіту. Та хоче працювати в Україні. Будівництво – це така сфера, яка буде потрібна завжди. Немає сенсу зараз їхати за кордон, бо потрібно неньку відбудовувати. Нехай і заробітчани вертаються. Зараз думаю, що тут буде і зарплата хороша, і багато місць. Але багатьох вабить закордоння. І безпечніше, і зарплата поки що вища, ніж в Україні. Тож Максим, сантехнік, електрогазозварювальник, зібрався туди. Каже, це тимчасово, потім повернеться. Там я, напевно, більше щось для себе, так як отримую такого якогось досвіду за кордону. Але зарплата там трошки більше, і рівень життя там трішки покращений, ніж в нас. Але я повернусь з часом. І буду працювати на Україну. Аби утримати таких фахівців після навчання в Україні і тим паче у війну, треба міняти підходи в профтехосвіті, наполягають експерти. Потрібно змінювати, знову ж таки, законодавство. Коли людина, яка прийшла отримати професійну освіту, вона повинна відпрацьовувати або відшкодовувати державі кошти, які були витрачені на її освіту. У Міносвіти такі ідеї відкидають. Упевнені, що затримувати громадян мають достойні зарплати, а не жорсткі закони. Тож цього року профтехосвіту зроблять ще більш привабливою. Подача документів буде онлайн, причому надіслати їх можна буде аж до листопада. А ще вдосконалили закон. Тепер дитина після 9 класів
курсів може отримати одразу професійну освіту, а до повної середньої, як у школі, довчиться пізніше. Війна багато що змінила. Ми всі розуміємо, що десь потрібні будуть зараз слюсарі, десь потрібні будуть монтажники, десь потрібні будівельні професії, або, наприклад, навіть сервісні професії, там, де є переселенці. Також за новим законом профтехосвіту, як другу, українці матимуть безкоштовно, а держава чи органи місцевої влади зможуть робити замовлення. Це дуже актуально для дорослих переселенців, бо, по суті, всі, хто змушений був втікати від війни, зможуть отримати нову спеціальність безкоштовно. Доросла людина може здобути професійну кваліфікацію від півроку до року, все залежатиме від вихідної бази, яка була попередня професія, чи були якісь навички, чи має досвід роботи. Таким чином, регіон чи релоковані підприємства отримують дефіцитні робочі руки, а переселенці – роботу. Оксана Михайлова, Ірина Тимчишин, «Факти СІТВ», «Єдині новини». Вони маневрові, а на бездоріжжі просто рятівні. Баги на фронті дозволяють виконати складні задачі. Наші армійці завдяки волонтерам їх використовують наповну. Машини максимально легкі в використанні, прості у ремонті і надійні на передовій. Баги евакуюють поранених там, де не доїде жодна інша машина. Завдяки маневровості та непомітності їх використовують розвідники. Це таке собі маленьке мобільне чудо на чотирьох колесах. Буковинські волонтери сконструювали і на фронт передали більше 20 таких машин. І готові на більше, та бракує ресурсів. Вона евакуювала прямо з нуля поранених. Декілька бійців вона реально прямо спасла. Кожна машина має ім'я. Ця «Санта» – одна з перших, яку виготовили для військових буковинські волонтери. Її відремонтують і відправлять на передову. В цей каркас набагато легше запригувати. Встановлюємо їм сюди курсовий кулемет. І на цю раму вони вже без проблем встановлюють різні сошки кріплення оцих протитанкових систем. А ще Ярік, Вовчик і остання Стефанія. Чоловіки кажуть, багі середнього роду, тому імена вибирають і чоловічі, і жіночі. Вона через канави без проблем переїжджає овраги, куди не може добратися якийсь бус, скора. Володимир раніше виготовляв металеві ворота та різні конструкції. Зараз роботу зупинили, вирішили, що мають корисніші ідеї. 7 років тому в цьому цеху чоловіки зібрали першу багі. Катали дітей, їздили самі. І ось нині їхнє захоплення рятує життя. Кожна машина має багажне відділення для БК, особистих речей, тубусів, джавелінів і так далі. В польових умовах машина розвиває швидкість до 90 кілометрів. 12 машин уже на фронті, скоро будуть ще 16. Оцей хід машини і амортизація сама, вона дуже важлива. Технічні частини спрощують максимально, аби легко було відремонтувати. Дизель, це він буде вже надійніший, тобто його можна буде топити от повністю. Ми випробували їх в різних умовах. Новий дизельний мотор якраз зараз тестують. Мотори чоловікам передають або ж самі купують. Їх потрібно ремонтувати. Цей мотор може коштувати от з заводу від 5 тисяч доларів. Новий повністю. А це 1000. Нам обіцяють, що вони вроді би хороші, а тут не взяли, проїхалися. Друга передача не включається, один мотор димить. Андрій та Анатолій – брати, приїхали з Бельгії. Щойно почалась війна, повернулись на Буковину. Служити не взяли, тож чоловіки на армію працюють руками. В цеху щодня від 7 до 10 людей працюють у вільний час. Найменшому помічникові 10. Подавати, мусор збирати, прибирати, замітати. Буковинці роблять 2 машини на тиждень. Готові робити більше, але бракує рук, часу та грошей. Були такі розповіді, що дарували хлопцям оці от звичайні баги, корейські, японські, які вони там, у них вартість від 15 тисяч доларів. Труднодоступність запчастин, тобто якщо там щось осколком вибило, якусь детальку, все, це вже металолом. Собівартість такої машини – 5,5 тисяч доларів. Багі максимально адаптують до українських реалій. Гроші збирають власними силами, долучаються автосервіси, допомагають благодійні фонди. На подвір'ї на експеримент чекає ще один автомобіль. Його хочуть переробити на велике 6- або 8-місне багі на основі вантажної машини. Така потреба в армійців є. Волонтери обіцяють, скоро і таке потужне багі поїде на фронт. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, «Факти СІТВ», «Єдині новини».
Подякуй захисникам та захисницям. Такий флешмоб започаткувало Міністерство внутрішніх справ України. До нього долучаються всі військові частини Нацгвардії та розповідають про подвиги бійців. У Вінниці акцію підтримала військова частина 3008. Героєм патріотичного ролику став сержант Антон Ордатій. Боєць, зазнавши численних вогнепальних ран під час утримання позиції у селі Солодке Донецької області, зумів зберегти життя своїх побратимів. Тоді окупантів було значно більше за українських військових. Підрозділ Ордатія відійшов, аби стати на більш вигідну позицію. Антон дав гідну відсіч ворогові. Нацгвардієць пережив 5 операцій. За подвиг він відзнаку, за героїзм та мужність.